Телеканал КРТ представляє. Народний депутат Гео Лерос, котрий оприлюднили так звані плівки Єрмака, сьогодні вперше сходив на допит у ДБР. За словами депутата, проти нього відкрито вже 6 проваджень. Зокрема, Лероса звинувачують у розголошенні державної таємниці, втручанні в діяльність державного діяча та у шахрайстві. Кримінальна справа була заведена самим генеральним прокурором і не на підставі заяви Андрія Єрмака. Адвокат нардепа після виходу з ДБР розповів, що допит хотіли проводити одразу по 4 статтях, тож вже під час процедури захист вніс клопотання про його перенесення. Сам Лерос заявляє про політичне переслідування. Наступний допит має відбутися 13 квітня. Нагадаю, на оприлюднених депутатом відеозаписах особа, схожа на Дениса Єрмака, брата голови Офісу Президента, проводить співбесіди щодо працевлаштування осіб на певні посади в органах влади. Отож, є можливість нас обурити, ви зауважте, за 6 статтями провадження, з них державна таємниця. А реакція яка? Шахрайство. Ну, мене найбільше обурило, знаєте, державна таємниця. Як виявляється правду про мафію, яка, ймовірно, є в органах влади, бо тому що призначати на посаду за гроші – це є корупція в вищих ешелонах. А це вважається військова таємниця, державна таємниця. Удивительная ситуация на самом деле. У нас вообще, где этот документ, который трактует, что такое государственная тайна или не государственная тайна, вот конкретно в разрезе таких вопросов. Зато обратите внимание, какая реакция. Конечно же, победит в этой ситуации тот, кто сейчас находится при власти, и сделается это так, чтобы остальным неповадно было. Знаете, вот так вот. Но это будет выглядеть из рубрики «бей свой своего», чтобы ну, чужой там вдруг в мыслях подумая, духу боялся. Поэтому, конечно, вопросы будут сейчас от ДБР преимущественно приходить. Это в рамках откуда такая информация, кто был инициатором, кто был заказчиком. Конечно, сейчас посмотрим, кто будет поддерживать Гео Лероса. Это будут, возможно, те люди, которые, ну, в частности, могут теоретически быть организаторами, в принципе, этого процесса. Дякую. Ви народний депутат багатьох скликань. Скажіть, будь ласка, невже вся інформація, яка стосується вас як депутата і членів вашої родини, ваших там близьких, там брата, свата, невже не є суспільно значимую інформацію для суспільства? Я скажу одно, що по итогам вот этого разбирательства кто-то должен сидеть и должен ответить реально перед законом. Ви допускаєте секретну оперативну зйомку з метою вивести шахраїв на чисту воду? Вы знаете, конечно, допускаю, но эта съемка должна быть сделана четко в рамках закона, чтобы использоваться как доказательство. А не в рамках закона? Есть другой вопрос, есть провокация. Я могу как-то задать вам какие-то вопросы, потом смонтировать вашу речь, то, что вы мне что-то рассказали. А вот пользуясь тем, что у вас, допустим, брат или кто-то там чиновник высокого уровня, и вашего родственника, чиновника высокого уровня, скинуть с должности. Это можно сделать против премьер-министра, президента, руководителя аппарата, Верховного суда. То есть, с одной стороны, я за то, чтобы был порядок. Если в материалах, которые есть, есть состав преступления, надо судить. Если это провокация и фальшивка, нужно судить того и привлекать к ответственности, кто сделал эту провокацию. Потому что, с одной стороны, говорят, вот Ермак не встречается со слугами народов, с депутатами, мы выступаем против Ермака. А с другой стороны, депутаты говорят, та Ермак продает это. А с другого боку? Вопрос, где истина? Вопрос, должна быть найдена истина, тот, кто виноват, должен сесть. Пане Владиславе, годину тому появилася інформація, що Кличко визнав, що призначив директора департаменту з благоустрою Київської міської ради за рекомендацією Єрмака. Що це означає? Питання до Кличка. Хто призначив? Кличко. Якщо, по-перше, кримінальна справа до Кличка, тому що він, як можновладець, як посадовець, порушив свої повноваження, тому приймав за протекцією. І далі Кличко мусить свідчити, і це мусить бути юридичними свідченнями в суді, те, що на нього був тиск з боку
Ну, він каже, що він з радістю офісу президента, щоб він був признав, що ніби достойна кандидатура була. Кличко, якби каже, ні, якщо є тиск, ні, тоді нехай Кличко визначиться. Якщо він каже, що на нього був тиск, і він призначив якусь негодну людину. Він за рекомендацією, не під тиском. Тоді треба, ну, треба якось тоді проводити. Не можна бути трохи вагітним.